пленарне засідання 29-ї позачергової сесії Покровської міської ради оголошується відкритим. Традиційно сесія Покровської міської ради пройшла в онлайн-режимі. Участь у ній взяли 22 із 38 депутатів. На початку засідання надійшла пропозиція про звільнення мешканців громади від сплати за утримання будинків та прибудинкової території. Є пропозиція внести доповнення в той проєкт рішення, щоб люди, вони зараз повертаються навіть в міст, із-за чого? Того, що навіть у них немає грошей, да, скажімо так, вони повертаються в свої міста, опять-таки приходять платіжки. Звільнити від оплати покровчан було б непогано, зазначив Олександр Добровольський. Однак зробити це не дозволяє бюджетний кодекс. В місті Покровській комунальні підприємства житловий фонд не обслуговує. Це все або частний бізнес, або ОСМД. У нас немає юридичного обоснування, юридичної законодательної бази компенсувати частнику те, що він має робити. Поэтому мы и вышли с инициативой тогда освободить непосредственно наши коммунальные предприятия. Теплосеть, водоканал, многопрофильное предприятие. Зрештою, було вирішено це питання розглянути більш детально та в разі потреби виділити будматеріали підприємствам, що надають послуги з утримання прибудинкової території. Проаналізувати, скільки вже було виділено з місцевого бюджету матеріалів на ремонт покрівель, заміни шиферу, м'якої покрівлі, будинки, які входять до СМД і які обслуговуються іншими куруючими компаніями, і, можливо, дофінансувати ще ці будинки ОСББ, але за рахунок придбання матеріалів для них і передачі. Одноголосно покровські депутати засудили військову агресію Російської Федерації та визнали дії російської армії геноцидом українського народу. Уповноважити секретаря Покровської міської ради Наталію Іванню підписати заяву від імені депутатів Покровської міської ради, управлінню інформаційної та внутрішньої політики Клименко оприлюднити заяву на офіційному сайті Покровської міської ради. Задля забезпечення безперебійної роботи важливих об'єктів інфраструктури внесли депутати зміни до бюджету в розмірі 19 мільйонів гривень та відповідні поправки до програми соціально-економічного розвитку громади. Було виділено чуть більше 11 мільйонів гривень на КЛІЛ для осуществления платежей по виповненим договорам, які були не закончені, тобто договори прошлых лет. Это 11 миллионов. Мы также сформировали материальный резерв, предусмотрели сумму в размере 7 миллионов гривен на приобретение горюче-смазочных материалов для того, чтобы вся наша жилищно-коммунальная сфера, жизненно важные объекты, социальная сфера, то есть все наши городские службы могли выполнять свои поставленные перед ними задачи. Також розглянули питання передання автомобілів довгострокову оренду між комунальними підприємствами міста.